Дельфін у річці? Але ж вони морські істоти. Бігом у контору, потрібно розповісти Колобку. Дозвольте доповісти. Я нібито бачила дельфіна у нашій річці. Не знаю, що він там може робити. Як? І в нашому королівстві? Тобто є ще інформація про запливи дельфінів у річки? Так, з Бразилії, з Аргентини, з Індії і з Китаю. Хтось перевіз дельфінів з моря і навмисне випускає їх там. Може, це теракт? Я чула, що під час війни дельфіні вчили підривати ворожі кораблі. Ого, це стає небезпечним. Королівство темних казок виховало дельфінів-терористів і прислало їх до нас. Так, негайно вирушаємо в дорогу. Ти в Америку, ведмідь до Китаю, а я з камерою в Індію. Шеф, знайшла річкових дельфінів. Тут вони не терористи. Пересилаю вам їхнє зображення на екран. Амазонська інія або боуто – прісноводний дельфін. Він постійно живе лише у річках Амазонки і Оріноко. Індіанці казали, що для них ця тварина є священною. Інії плавають разом з рибалками і навіть заганяють рибу в сітки, за що отримують свою частку. Також вони розганяють зграї хижих риб піраній. Ще один вид річкових дельфінів – лаплатський, мешкає в гирлі ріки Лаплата. Деколи вони плавають і в море, подивитись, як там і що. Так що терористами-дельфінами в Америці і не пахне. Алло, шеф! Узарного дельфіна сюди не завозили. Він тут спокон віку живе. Дивно. Але цей вид відкрили лише в 1918 році. Мешкає тільки в озері Дун-Тін-Ху. За 1000 кілометрів від моря! Про нього майже нічого не відомо. Трапляється надзвичайно рідко. Дякую, дякую. У мене така ж ситуація. В індійських ріках Ганг і Інд і в якійсь там Путрі... А, в Брахмапутрі мешкають ганські дельфіни або сусуки. Коли вони дихають, то чути сусук. Цікаво, що ці дельфіни сліпі, бо живуть у дуже мутних водах. Невелика їх кількість ще збереглася у верхів'ях рік, де монахи вважають їх святими і годують з рук. Усі річкові дельфіни мають довжину від 1.5 до 2.5 метрів. Живляться рибою і молюсками. Це типові прісноводні тварини. З них ганські і китайські річкові дельфіни занесені в Міжнародну червону книгу, бо знаходяться майже на межі зникнення. Отже, залишається з'ясувати, що за дельфін приплив у нашу річку. Рибки собі наловив? Не собі. Я тут в морі на рибалці з одним дельфіном познайомився. Тепер він деколи припливає по нашій річці, а я його пригощаю. Ну все, бувайте, я поспішаю. От воно що, а ми півсвіту облетіли.